студії дуже людно, бо і тема дуже цікава. Це історія нашого міста, це історія, сторінку в яку вписали і гості нашої студії сьогодні. Отож, я назву тих людей, які в мене сидять поруч, і ви їх впізнаєте і без мене, але все ж таки говоримо про джаз. І гостями сьогодні є Олександр Гайдабура, якого можна вважати найпершим адептом течії і жанру в Рівному, так? Так. Справді. Валерій так. Бесалов, який є сьогодні випускником Гайдабури, а також художнім керівником Народного молодіжного естрадного ансамблю «Меридіан» Рівненського палацу дітей та молоді. І також Марина Українець, солістка Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. Вітаю, панове! Вітаємо! Отож, про джаз. Нині, коли говоримо про джаз у Рівному, передусім згадуємо прізвище Гайдабури. Ну так уже сталося, що це, можна сказати, і синоніми. Ви стали першим, хто свого часу не лише став активно пропагувати і виконувати джаз, а й вчити цьому інших. Що стало причиною? Треба почати з того, що естрадне інструментальне мистецтво Рівно розпочалося в 1955 році, коли відкрилося Рівненське музичне училище. Там викладач училища по класу труби Владлен Прибора створив перший в Рівному біг-бенд. От у мене є тут фотографія, є. Оце перший склад. Але він довго не попрацював, і з диригентом оркестра став студент музичного училища Юрій Ільченко. І звідси вже можна робити, ну, рахувати так, що почався розвиток інструментального мистецтва. Чому? Тому що студенти вже старших курсів, самостійно граючи в цьому оркестрі в училищі, в учні музучилища, почали створювати при клубах міста свої маленькі джаз-бенди. Це були клуб комунальників, клуб залізничників, кіноконцертний зал, будинок офіцерів. І так сталося, що, будучи учнем цього училища, я просто якось доторкнувся до цього мистецтва джаза. Захопилися. Да, і воно мені сподобалося. І по сьогоднішній день я займаюся оркестром на кафедрі духових та ударних інструментів Інституту мистецтв РТГУ. Це захоплення на все життя? Так. Пане Валерію, а ваше захоплення джазом, яким чином відбулося воно? От згадайте, коли це відбулося? Ну, по-перше, я хочу сказати, що я теж вчився у Олександра Дмитровича. Він мій куратор в інституті був. Очевидно, ну, що всі джазмени, які нині є по Україні, вони якимось чином знайомі з паном Олександром. Ну, або його учні, або вони його проходили випускники. Школа Гайдабури. Завжди, да, біля нього. Ну, так сталося, що я в дуже такому малому віці розпочав музику сочиняти там і так далі. Ну, але професійну музику мене захопив, привів Пірчук Ігор Яковлевич. Він мене теж в палац дітей та молоді, він розпочав «Меридіан», яким я зараз керую. Я там починав. Потім він мене привів до Шварцапіля в «Панораму». І там я вже більш професійно став займатися і джазом, і взагалі естрадною музикою. І коли поступив в інститут з Олександром Дмитровичем, теж ми працювали, разом грали в клубі «Железнодорожника». Так, так, так. Ми грали там. Ну і це в інституті. Це був танцювальний оркестр. Так, дискотек раніше не було, а танцювали під живу музику. Так. Я вчився, ну і працював ще я в концертному залі. Ну, я так і на гастролі їздили, і так далі, і так далі. Ну, багато можна розказувати, але не хватить. Зрозуміло. До речі, завтра міський будинок культури починає цикл своїх чудесних імпрез, і одна з них це буде зустріч із корифеями джазу, а після неї відразу концерт Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. Власне, пані Маринко, будь ласка, розкажіть, з чим оркестр нині приїхав до Рівного? Яку програму ви нам пропонуєте?
Ну, так як це буде вечір джазу, звісно, будуть звучати найвідоміші хіти легендарних джазменів. Це і Луї Армстронга, і Еллі Фіцджеральд. І не будемо розкривати всіх карт. Потримаємо трішечки інтригу до завтра. Дуже цікавий концерт видасться тим, що не тільки джазова музика звучатиме в нашому концерті, але і українських виконавців сучасних і таких метрів, як Володимир Івасюк, як Микола Мозговий і Василя Зінченка. Також звучатиме пісня, яку виконує наш соліст. Тому запрошуємо радо вас завтра всіх відвідати наш концерт. І це буде дуже яскраве дійство. Воно для нас дуже хвилююче, тому що ми вперше в місті Рівному. І, зокрема, хвилюються деякі оркестранти наші, тому що вони родом із міста Рівного і були студентами пана Олександра Дмитровича. Тому для нас це особлива честь. Побачимо, побачимо. Згадуючи про те, от, про розвиток джазу, очевидно, що на наших теренах він стартував десь після 50-х років. Офіційний дозвіл, вірніше, офіційне скасування проти клейміння, проти гоніння на джазменів, на стиль поведінки в 57-му році якраз зняли, і тоді якраз оці перші оркестри в клубах, вони почали грати джаз, хоча насправді це значно давніший розвиток. От що для вас цей джаз? Я хочу просто додати, що взагалі, як взяти історичні витоки, то джаз в Рівному був ще до того, як місто Рівне стало в склад України війшло. Але так, воно розвивалося по своїм європейським стандартам. Тому немає нічого дивного, що тут у нас в місті, я ще був дуже юним, музиканти були і по національності і поляки, і німці, і чехи, і українці, і росіяни. І тому була така можливість, вони мали, по-перше, в ті часи з нотами було трохи проблемно. В основному брали патефон, ставили платівку. І відтворювали все на да. слух. І вони слухали, кожен слухав музикант оркестра, слухав свій інструмент і старався запам'ятати цю партію і записати якось на ноти, на партитуру, от звідси це і пішло. А на мене, чому? Бо я виріс в сім'ї акторів, які потрапили в Рівне в 1946 році, і вони приїхали сюди по виклику працювати в Рівненський драматичний театр. Я слухав, будучи малим ще, слухав оркестри, які вони були музичні вистави, і українська класика, а також відомі шлягери заперед. І, знаєте, мені сподобалося оце, я не розумів, що воно таке, але слухаючи ці оркестри, і після того, як я відслужив в армії, мені батьки порекомендували послухати і подивитися кінофільм «Серенада сонячної доліни», де знімався відомий в всьому світі джаз-оркестр Гліна Міллера. І я остаточно тоді вирішив, що я буду музикантом, буду грати в такому оркестрі. От звідси воно і пішло в мене. Пане Валерію, побутує думка, що музика є дуже універсальною мовою. Але джаз у всі часи був зрозумілий не для всіх. Тобто він був таким елітарним прошарком. Вочевидь, спочатку ми мусимо означити, що саме таке є джаз. Звідки він пішов? Давайте перед історією, щоб зрозуміти. Ну, так скажемо, що афроамериканці, вони виливали свої почуття в музиці, свою душу. Тобто це з самого початку це музика якихось пригноблених, це музика робітників. Так, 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 так. Але вона, але сьогодні вона стала музикою елітарною. Настільки яскрава і настільки мала таку якусь, як то кажуть, ізюмінку оцю, яка в серце кожної людини якось знаходила свій тобто, шлях. Тобто дійсно кожен знайде той мотив, який він впізнає, так, який потім так, залишиться так, в нього залишиться серце. Обов'язково. І от тому, що вона там зародилась, от при совєтах вони не хотіли, щоб у нас тут воно якось розвинуто було і так далі. Але від цього нікуди не дінешся. Ну, при совєтах це була субкультура стилях, тобто так, це можна так сказати. Так, так, це одна із різновид один стиляги, там рок-н-рол, там
ну теж це різновид джазу, скажімо так. Ну і ми знаходили це бунтарство якесь було для нас на той час, ну щоб... Протест. Протест виділиться, може навіть якось, ну для нас молодих, виділиться і теж щось нове, нове, оці невідомі, скажімо так, терени, щоб ми їх розвідали. Оце нам хотілося цього. Завжди молоді шукають щось нове, правда? І тому і ми теж шукали нове. І в цьому нам допомагали більш досвідчені люди. Пані Марино, Хмельницький оркестр є зачинателем нових традицій, маси імпрез. От розкажіть, будь ласка, що в Хмельницькому цікавого оркестр саме започаткував, які мистецькі акції? У минулому році наш оркестр проводив чудовий джазовий фестиваль. Мас. Так, так. Це вже було не вперше в Хмельницькому, але за багато останніх років ми відродили гарну традицію проводити джазові фестивалі. Тому і разом з нашим управлінням культури спільно працюємо над створенням різноманітних фестивалів, це і етнічних, і в цьому році от, в кінці травня відбудеться рок-фестиваль, на який ми теж усіх рівненчан запрошуємо прийняти участь і в нашому фестивалі. Це буде все український фестиваль. І таких аналогічних фестивалів планується дуже-дуже багато. Тепер джазових фестивалів дуже багато. А от в часи вашої юності чи були якісь такі заходи? Заходи завжди були, просто в іншому викладі. Якщо старі музиканти, мабуть, Валерій теж пам'ятає, були такі телемарафони «Сонячні кларнети». Так. Ще було таке. Да, от. І то, але там було дуже своє таке, тому що молодь, особливо хлопці, хотіли носити довге волосся. І коли приїжджали з Києва знімати, то спеціальна служба ходила, і значить, волосся у хлопців було довге, вони жіночими заколками, щоб не попадали, не знімали їх крупним планом, щоб не було видно такого. Вони ж такі були парадокси. І знімали в основному тільки загальні плани, а крупним планом не знімали. Але фестивалі були, завжди були. Було дуже багато. Всеукраїнських було. Тоді в ті часи були всесоюзні фестивалі були. І ваш колектив не раз брав участь. Да, ми просто-напросто жили в ногу з життям. Їздили і приймали участь в цих фестивалях. Пане Олександре, я згадала, от дуже відомий в Радянському Союзі колектив джазовий «Арсенал» Олексія Козлова. Він створений в 73-му році. Ви у 74-му організували свій колектив. Очевидно, що ми на території України були першими? Чи... Ні, я вам скажу, що були досить... Це з таких відомих. Відомих колективів. Київський, були, очевидно, і Дніпро. Київський був джаз-оркестр Дніпро. У Львові були прекрасні. І потім вже ну, з Білорусі переїхав оркестр Еді Рознера, відомого трубача. І знаєте, що Рівне розположено на трасі Київ-Ужгород-Львів. І коли великі колективи їхали на гастролі, вони їхали через Рівне, проїжджали, через Рівне тепер називається воно. От вони залишалися на одні сутки в місті і давали концерт. І тому ми музиканти могли змити, хто купував трості, хто мундштуки. Спілкувалися, хто ноти, і це було, розумієте, раніше тільки в Києві в естрадно-цирковому училищі готували музикантів для оркестрів і вокалістів взагалі. В цирковому. Там, де слони ходять, і значить, вирішили вирощувати інкубаторним способом музикантів. Але музика така, тим більше джазова музика, це просто стиль життя людей, ці, які захоплюються цим. І так воно. І по сьогоднішній день є. Репертуар вашого колективу – це були партитури, чи все-таки основну частину грали на слух? Взагалі джаз – це він передбачає суцільну імпровізацію? Не тільки суцільну імпровізацію. Я скажу, що я був знайомий з керівниками оркестрів. Це, я був безпосередньо знайомий з Еді Рознером, також з Константином Арбеляном, з оркестром Ванштейна, який був в Лінграді. І тому ми спілкувалися і інколи обмінювалися репертуаром.
Допустимо, в Росії чи в Арменії було цікаво послухати якусь українську пісню. У них ноти були, але у нас були прекрасні аранжувальники Юрій Ільченко, Олексій Іванов, які писали такі попурі фантазії, що просто-напросто арбелянам прислав мені ноти «Танець з саблями», а ми йому послали попурі на теми українських пісень. І таким образом у нас ми могли поповнювати репертуар. Крім того, що ми слухали ефір і старалися грати так, як грається в всьому світі. Тому що на Рівненщину, в Україну взагалі, джаз прийшов це в кінці 40-х років, після закінчення Другої світової війни. Оркестр Гліна Міллера попав в Європу вже тільки без його, бо він загинув. От. Але вже музика пішла і так, воно дійшло з Західної України і до нас дійшло воно, і до Львова, до всіх, але вже просто вже воно формувалося в нові витоки. Але школа у нас була мощна, хоча не було своїх учбових закладів. Зараз, на сьогоднішній день, є у нас естрадні кафедри, де готують уже сучасних музикантів, вокалістів, виконавців. Але я можу сказати, що не всім дано займатися цією музикою. То ви сказали, що треба, аудиторія повинна бути підготовлена для того, щоб слухати джаз, щоб його грати. Це не кожен може, от, допустимо, взяти духовиків, от Валерій духовик, і він знає, що не всі саксофоністи можуть це зіграти. Це вже елементи імпровізації, не завжди тільки по нотах грається. Який талановита людина, йому дано це, і він старається, от він каже керівнику, там, Федір Петрович, я зіграю це соло, не те, що написано в нотах, в увазі до вас, а я зіграю отак. І воно, мов, інколи виходить ще краще, ніж написано в нотах. Так, воно. Це треба мати дійсно якийсь хист до того. Але історія знає багато відомих таких джазменів, які були самоучками. Багато. Да. Назвіть кількох. От, власне, пане Валерію, дивіться, до вас переходячи, ви працюєте з дітьми. Чи їм цікаво в мене старші грати? Діти. Ну, все одно, чи їм цікаво це грати? Дуже цікаво, дуже. В мене в колективі і викладачі теж приймають участь, інструменталісти, я маю на увазі, в Палаці дітей та молоді вони працюють, прекрасні музиканти, прекрасні люди, я в захваті від них, від їх творчості, від їх роботи. А тепер, кого ви радите їм слухати? І тобто, кому із, наприклад, хтось, подивлячись сьогоднішній наш ефір, очевидно, захоче теж забити у пошуковику слово «джаз» і послухати, і подивитися. Я зрозумію. Є такий співак, композитор, співак Стіві Вандер. Він, на ньому вчаться всі вокалісти. Повірте мені, всі вокалісти, які пов'язані з джазовою музикою, правда? Так. З джазовою і не тільки. Оці його мілізми, вони просто в захваті всі. Від його, він сліпий музикант. Знаєте, коли щось Бог забирає, але все одно Бог дає стільки людині, щоб він розкривався. От він вміє так голосом, владіє так, відчуває це і так передає, що просто нема слів. Давно, до речі, давно він це робить і всі вчаться на його творчості. Стів Вандер, запам'ятайте, ну, хто не знає. Багато, я можу перечислити ще дуже багато музикантів, на яких треба вчитись. Там, наприклад, бас-гітаріст Джако Пасторіус. Бас-гітаріст, до речі, теж самоучка, наскільки я пам'ятаю, він був. Гітаріст Олді Міола, там, Пет Метені, ну, багато людей, на творчості яких треба, не то, що можна, а треба вчитись, тому що вони настільки вміють це передавати, і душа в їх інструменті, вона є, і в голосі обов'язково є. Пані Маринко, а кого б назвали ви? От хто надихає вас? Чия творчість із великих джазу цього, скажімо так? Ну, для мене це безперечний фаворит Елла Фіцджеральд.
Я співаю багато її пісень, і, напевно, краще, як вона, на мою думку, ніхто не може заспівати так скет і взагалі володіти джазовим мистецтвом, як вона. Гаразд, але така тендітна дівчина і голосом Елі Фіцджеральд, це насправді важко. Джазові тембри, вони не під силу будь-якому співаку, це треба вчитися? Ну, особливо так, особливо нам, слов'янам, це взагалі дуже важко, тому що вокальні дані білої людини і темношкірої, вони дуже відрізняються. Тому, ну, як у нас кажуть, і такий термін музичний, дуже свійський, ми так ніби трішечки повторюємо, злизуємо, як то кажуть, от, але додаємо трішки свого окрасу українського, слов'янського, і, в принципі, як на мене, виходить непогано. Звучить трошки м'якше, правда? Так, м'якше. Пане Олександре, ваша думка? Я знаю, що в мене також є і були вокалісти, і так як ви звернули увагу на комплекцію вокалістки, то це альт, мабуть, да? У мене сопрано. Сопрано, да? Так. А в основному такої статури, як ви, в основному низькі голоси. І тому, я думаю, в них виходить, я от завтра хочу послухати, як ви будете співати. І... Дякую, буде честь велика. Да, ні, ну чому? Просто-напросто, да, так, нормально. Пане Олександре, згадайте сьогодні, з ким ви починали цю всю затію? Починав не я, починали з мене. Був такий учень старших вже років, Владимир Прибора. Uh-huh. І був в нього учні, які створили, я ж вже казав, що створили вже маленькі біг-бенди. Вже будучи, я маючи, закінчивши музичну школу по класу фортепіано, володів трохи інструментом, і мене просто послухали, коли я був в музучилищі, і запросили грати в оркестр. Анатолій Владико, оце один з перших. Потім був керівником Константин Колосков, а згодом оркестр очолив українець аргентинського походження Микола Шевчук, який мав зв'язки, тоді по тим часам за кордоном ми присилали хороші ноти, і ми з Валерієм теж грали. В основному я перевагу віддаю танцювальній музиці, тобто танцювальним оркестрам. Там можна грати і мамбо, латіно, грати танго, вальс, блюз. Ну і безумовно, враховуючи потреби сьогоднішньої молоді. До речі, тут вже прозвучало таке, як відноситься молодь. Я вам скажу, те, що коли мені було 25 років, і сьогоднішнім студентам у нас, учасникам оркестра, яким по 19-20 років, вони з задоволенням грають цю музику. Ми граємо Дюка Лінтона, Каунта, Бесі, Портера. Джаз поза джаз часом. Це просто в репертуарі нашого оркестру воно завжди знаходиться. Але ми не чураємося ще, і також місцевих композиторів ми граємо. Такі були... Крім того, ви самі є композитором, і ваші твори, очевидно, теж... Варті уваги, Олександре Дмитровичу. Я вам хочу сказати, кожен повинен займатися своєю справою. Я не можу назватися композитором, це вже, я просто автор музики. Але я попробував себе, як і Валерій пробував, чи вийде в мене щось писати. Є в мене фонограми, записано, вокаліст співати, але я зрозумів, що це не моє. І так як зробить інструментовку професійний інструментовщик, я зроблю по-своєму, але в нього вийде краще. Тому я займаюся своєю правою. От я не говорив, що студенти, молодь, сьогоднішня молодь, з задоволенням грають музику. Музику грають 70-х, 80-х років. Ну, так. Так? От і все. Пане Валерію, чим молодь, ви з ними працюєте, саме з старшокласниками, от що їх приваблює? Чи ці синкопи, збитий ритм, чи поліфонія, чи... Та сама імпровізація. Я не знаю, от що ще все, назвати. Все, що ви сказали, все це їх приваблює. І імпровізація, і ритм, і оце почуття, і душа в музиці. От я дуже довольний, що в мене син теж музикант старший. Він продовжує традицію мого батька, скажімо так. Він, ну,
Бесалов Олександр Іванович теж викладав в інституті у нас. Тобто ми маємо династію джазових музикантів. І на початку складно було. От і йому він казав: «Тато, я не зроблю так, як ти вимагаєш від мене. Я не заспіваю так, або я там не заграю так». А потім він доходив до цього, і йому було таке, ну, так легше і так класно. І зараз він робить музику, і я грошуся їм зараз. Музику, яка достойна того, щоб її слухати. Молодець. Ну і ті діти, які в мене займаються, вони вже старші діти, вони молодці, вони розкривають свої таланти, вони хочуть розкривати таланти. Вони хочуть і сольно співати, і хочуть і в команді співати. Ну, і вже потихеньку оцей баланс вирівнюється і в команді, і сольно. І культура виконання для мене це дуже велике значення має, і вони починають це теж розуміти, що культура виконання дуже велике значення має в музиці. І оці нюансики, як я їх називаю, нюанси в музиці, якщо їх не буде, не цікава музика буде. Щоб якусь ізюмінку давати в кожному творі, в кожному виконанні і так далі. Ну, як міг, розказав. Дякую. Дуже гарно розказали. Дякую. Пані Марино, музика явище космічне. Воно здатне лікувати, воно здатне, можливо, навіть програмувати. На вашу думку, до чого може привести джаз? На що здатен джаз? Ви не повірите, але наш оркестр практикує і постійно організовує концерти благодійні, і неодноразово ми організовували джазові благодійні концерти. Тобто там звучали переважно джазові композиції, і як не дивно, але люди надзвичайно гарно сприймають цю музику, і напевно вона їх наштовхує на те, щоб вони були більш милосерднішими і більш щирішими. Тому що, як ми знаємо, джазова музика – це музика темношкірих людей, які щось переживали. Вони так в свою душу виражали свої переживання, свої емоції. Тому ця музика не може бути неемоційною для тих людей, які сприймають і які слухають. Тому, на мою думку, що джазова музика, вона несе дуже великий підтекст і достукуються до глибин сердець, і навіть молодого покоління приходять на наші концерти учні, студенти, і їм цікава ця музика, насправді. У Хмельницькому ви є відомим волонтером. Ваша робота, очевидно, пов'язана із поїздками до наших воїнів на Схід. Так. Чи возите ви до них свої мистецькі послання, можливо, невеличкими колективами? Так, наша організація називається «Мистецька сотня Гайдамаки». Тобто там зібрані люди мистецтва, всі творчі люди, співаки, музиканти, небайдужі люди, які ще, окрім музичних дарунків, такі ми веземо щоразу, веземо і матеріальну допомогу. Зокрема, на передову, на саму передню лінію до хлопців, де звичайні колективи музичні просто не доїжджають, а хлопцям там як сказати, воно їм просто настільки потрібно. Не стільки той шматок хліба, не стільки того берця, як простої української пісні, української саме пісні. Тому що, як ми знаємо, там йде величезна дезінформація всього українського, блокується і постійний, чесно, по своєму досвіду кажу, що коли я приїжджаю туди і ввечері вмикаю телебачення місцеве, 10 хвилин, і я вірю, що я приїхала сюди так, як вони розповідають там. Тому українська пісня, українські мотиви дуже-дуже потрібні там хлопцям, насправді. Ми їздимо туди не тільки до наших військових, ми їздимо туди і до мирних жителів. От я хотіла спитати, а чи бувають на концертах от ті місцеві жителі? Бувають, але мало. Мало. Але вони бувають. Все-таки вони бояться, очевидно. Вони бояться, і тому я ж кажу, повторюсь, що там йде інформація зовсім інша. І тому наша мета – якнайбільше робити
таких зустрічей, коли ми приїжджаємо до військових, ми просимо, щоб вони збирали місцеве населення, дітей. Ми їздимо туди і в дитячі будинки. І, до речі, в дитячих будинках набагато більше українського покоління, ніж десь в простих селах, в містах звичайних, мирних. От якось виховують там правильно. Дякую їм всім серцем за таке правильне виховання українського покоління. Але колись настане день і закінчиться війна. Пане Олександре, наскільки музика здатна об'єднати людей до того, щоб всякі конфлікти, військові, невійськові, призупинили? Я знаю так, і от Валерій тут духовик, коли хороший духовий оркестр заграє, любий український твір, чи класика грається, воно, музика мобілізує людину, воно піднімає настрій і бажання таке щось, прямо це неможливо, неможливо передати якимись словами, але вона дійсно дає натхнення на хороше, справжнє життя. Пане Валерію, ви щось хотіли додати? Так, хотів, музика – це дійсно об'єднання. Музика – це благодійність, музика – це, ну, все, що є найкраще в житті, мені здається, в музиці воно є, правда? Я хотів ще, до речі, сказати, що Палац дітей та молоді розпочинає свій благодійний марафон, всіх-всіх запрошуємо. Дуже відомі марафони так, так, в Рівному. Так, благодійний марафон – це для діток, для ну, які є проблемні, здоров'я, там збираються кошти для цього, і, зокрема, завдяки музиці, так? Завдяки співу, танцям, мистецтву. Ну, і от 5 травня розпочинається благодійний марафон, всіх-всіх запрошуємо, будуть концерти, будуть благодійні. По 14 травня. Так що буде, слідкуйте за анонсами, будь ласка, просимо, запрошуємо. Це дуже, мені здається, гарна так. традиція Палацу дітей та молоді, благодійний марафон. Очевидно, варто відвідати цей тиждень благодійності, оскільки ваш посильний внесок зможе врятувати чиєсь життя, зможе комусь купити ліки, які сама родина не може потягнути. Гаразд. Нині бачимо таке, що в Рівне в рамках багатьох проєктів, зокрема міського будинку культури, їдуть до Рівного найкращі українські виконавці. Чи так було завжди? Взагалі, мені здається, Рівне було центром культури ще і за радянських часів. Безумовно. Згадайте, на сцені, ну він ще раніше називався кіноконцертний зал, виступав Лев Мессинг. Були його концертні програми. Я ще був малим, дивився. Потім виступав Юрій Левінтан. Ще нікому невідомий, на жаль, Андрій Міронов. Він приїжджав з госоркестром Росії імені Утьосова Леоніда. І це все було, відбувалося в концертному залі в Рівне. Тарапунька і Штепсель, гумористи відомі. А випускників нашого РДГУ, верніше тоді Інституту культури, Лариса Доліна, Лариса Канарська, джазові співачки. Так, а Панаровська. Панаровська, так. Це працювали рівнянка, разом. Да, так, вона рівнянка Панаровська. Тут через наше Рівне весь світ, майже весь світ пройшов. Тому це було дуже цікаво. І зараз дуже добре, що в нас є вже тепер 3 культурних заклади. Це хіміки, є текстильник і міський будинок. Три потужні сцени, які так, то вже... І Палац дітей та молоді. Ні, звичайно, це четверта. Вже не конкурсу йде. Ну так, Ось таке. Зрозуміло. Не виключено, що, власне, от зараз ми і зацікавимо когось прийти на ті завтрашні імпрези і в міському будинку культури, і на ту імпрезу, на той тиждень благодійності, про який ми щойно згадали. А я ще хочу запитати таке. Чи варто нині пропагувати джаз?
Ми його не пропагуємо насильно. Це відбувається на рівні підсвідомості, але от, якби не наша з вами така ніби малесенька реклама. От скажіть, чи люди би йшли на такі концерти, пане Олександре? Безумовно. Безумовно. Кожен жанр має місце під сонцем. І просто я не згідний з однією... І має свого слухача. Так. То, що якась фраза така незрозуміла, не формат. Є погана музика і є хороша музика. Є композитори хороші і є погані. І люди самі вміють розбиратися в цьому мистецтві. І то, що вони кажуть, не формат, це просто щось. Неформатом джаз став, самі знаєте, в які часи. Про це не будемо говорити. Я не маю джазу. Я знаю, що були такі випадки, що відомих вокалістів, які вже пенсійного віку, їм сказали, що в мене формат. Хоча їх ми всі слухали з дитинства. І вони зараз нікому не потрібні. А я розумію, що давати молодь треба, щоб вперед йшла. Але, на превеликий жаль, якщо ви послухаєте ефір, оці всі радіостанції, одне ж те саме прокручують, ті ж самі пісні. Ну, я розумію, що нема і Володимира Івасюка, на превеликий жаль. І от коли в Рівному, це десь місяць назад відбувалася зустріч, концертний зал був повністю заповнений. І глядачі, які не знали, не слухали цих записів, допустимо, тільки Софію Ротару вони слухали, і співали рівненські вокалісти, вони сприймалися все на ура. Це було ніби відкриттям. Найвищого гатунку бренд, добірних зерен аромат, для кави джаз найкращий френд, для мене наче рідний брат. Чи можете так сказати? Безумовно. По-перше, джаз є в кожній, в кожному напрямку, який зараз є. Елементи джазу. І на цій такій ноті будемо завершувати нашу програму, оскільки час ефіру вичерпано. Нагадаю, що гостями сьогодні у нас були Олександр Гайдабура, перший адепт течії у Рівному, можливо, не перший, але один з перших і засновників. Валерій Бесалов, керівник Народного молодіжного естрадного ансамблю «Меридіан», і Марина Українець, солістка Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. Спасибі вам за участь в ефірі. Ніщо не вічне під нашим небом, лише музика. До зустрічі!